відійдіть від краю платформи. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція «Тракторний завод». Станція «Тракторний завод». Шановні пасажири, будьте уважні при вході та виході з вагона. Робити висадку та посадку після оголошення про закриття дверей заборонено. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція імені Олександра Масельського. Станція імені Олександра Масельського. Шановні пасажири, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям похилого віку та вагітним жінкам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Армійська.
Станція Армійська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Палац спорту. Станція Палац спорту. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Турбоатом. Станція Турбоатом. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Завод імені Малишева. Thank you.
Станція – завод імені Малишева. Шановні пасажири, будьте уважні. При виявленні забутих речей або сторонніх предметів вам необхідно терміново інформувати машиніста або працівника станції. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція спортивна. Станція спортивна. Перехід на станцію метробудівників до поїздів Олексіївської лінії. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція проспект Гагаріна. Станція проспект Гагаріна. Шановні пасажири, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям похилого віку та вагітним жінкам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Майдан Конституції.
Станція Майдан Конституції. Перехід на станцію Історичний музей до поїздів Салтівської лінії. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Центральний ринок. Станція «Центральний ринок». Шановні пасажири, поступайтесь місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та праці, людям похилого віку та вагітним жінкам. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція «Південний вокзал». Станція «Південний вокзал». Шановні пасажири, будьте уважні. При виявленні забутих речей або сторонніх предметів вам необхідно терміново інформувати машиніста або працівника станції. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція «Холодна гора».
Станція Холодна Гора. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході із вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого!